Вітаю всіх наших глядачів у студії телеканалу «Сігма» Валерія Миронова. І це прогноз погоди на 9 січня. З яким настроєм прийде до нас субота, дивіться далі. Тож цього дня сухо буде майже на всій території України. Мокрий сніг передбачають лише в деяких регіонах півночі та сходу. Середня температура в день від мінус 1 до 5 градусів тепла. Нічна температура максимально спадатиме до 3 градусів морозу. Далі – детальніше. У Києві мінливу хмарність передбачили до вечора. Температура протягом дня сягатиме 1 градусу морозу, вночі максимально мінус 3. У Донецьку сонечко ховатиметься за хмарами цілий день. Дощитиме до вечора. Денна температура плюс 1-0, вночі 2 градуси із позначкою мінус. У Новоазовську передбачили хмарну та дощову ситуацію на цілий день. Тож в нагоді стане парасолька. Температура в день від 2 до 4 градусів тепла, вночі мінус 2. Мешканці у Бердянську зустріне сонячний ранок та вже по обіді передбачають сильний дощ. В день повітря прогріється до 2 теплих градусів, вночі мінус 1. Жителів Мангуша очікує хмарна погода протягом дня. Температура в день від 1 до 2 градусів тепла. Вночі стовпчик термометра покаже 3 градуси із позначкою мінус. Небо у селищі Нікольське також буде затягнуто хмарами. Денні показники 0 плюс 1. Вночі невеликий мороз до мінус 3. І про погоду в нашому місті. В суботу в Маріуполі буде хмарна та із сильним дощем. Лише надвечір дощ послабне, тож краще сховатися вдома під теплою ковдрою. Температура повітря в день плюс 1, плюс 2. Вночі невеликий мороз, мінус 2. Атмосферний тиск 761 міліметр. Вітер північно-західний 2-4 метри на секунду. Такий прогноз погоди нам принесе субота, 9 січня. В студії була Валерія Миронова. Будьте здорові! Чекатиму вас на телеканалі «Сігма».